Війна з Росією, вона показує, що ракетні війська і артилерія – це головний засіб вогневого ураження. Завдяки нашим партнерам маємо змогу використовувати надсучасні артиські гармати, як в даному випадку гаубиця М777А2. І вона показує гарні результати, що стосується і дальності стрільби, і точності. В даній системі набагато більша точність пораження противника, ніж у нашій. Плюс механізми всі майже автоматичні, і з ними легше працювати і набагато швидше. Легша в два рази, як наша. Ну і що, є снаряди. Батарея, увага! Ціль 0821. Снаряд М795. По 4 снаряди швидким вогонь. Навестись, доповісти. Ворог щодня, щоночі, щогодини відчуває ефективність нашої артилерії. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб стримати, знищити ворога, ну і дати можливість піхоті перейти в контрнаступ і звільнити наші території. Нашими інструкторами ми тісно тримаємо зв'язок, спілкуємося по деяких питаннях, які виникають під час роботи. Інструктора були на вищому рівні, дуже хороші. Вони в шоці від нас були, що ми так швидко. Вони говорили, що ми станемо спеціалістами за 6 днів, а сказали, що стали за 3 дні. Височайша мотивація наших військовослужбовців дає нам і змогу перемогти ворога. Ми бачимо, що його можна бити, його можна здолати. Незважаючи на те, що його дуже багато, але ми його перемололи стільки, що снарядів завдяки нашим партнерам у нас ще буде достатньо. Третій стрільбу закінчив, 4.